Швидка допомога для швидких. Як медиків із заметів витягали, де в Україні негода вирувала найсильніше і яким областям варто приготуватися. Імунітет, не відходячи від каси. Як в аптеках продають та одразу колють вакцину проти грипу – експеримент від наших кореспондентів. Квадратний метр як розкіш. В Україні різко здорожчали квартири. Чому і чого чекати на ринку далі? Поліетиленова війна. Скільки з нового року коштуватимуть одноразові пакети, коли вони взагалі зникнуть із магазинів, і як Європа дає бій целофановим торбинкам? З арбалетом на королеву. Озброєний чоловік пробрався у Віндзорський замок і намагався вбити Єлизавету ІІ. Хто він такий і чим керувався? Пухнастий книгоохоронець. Як звичайний, кіт Афанасій влаштувався на роботу до Кропивницької бібліотеки та скільки за це отримує? Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Аварія ціною в дитяче життя. На Закарпатті напередодні ввечері у селі Серне нетверезий водій сів за кермо та збив двох хлопчиків, які стояли на узбіччі. Один із них помер на місці, йому було 9 років, другий на рік молодший потрапив до лікарні. У нього перелом стегневого суглоба, водія затримали, і він був в неадекватному стані і навіть не зупинився після того, як збив дітей. Поїхав ще 300 метрів і врізався в огорожу. Водія наразі затримано у процесуальному порядку, і він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Також слідчі звертатимуться до суду про тримання фігуранта на період розслідування під вартою. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі. Ще одна аварія сталася біля Одеси. В лікарні опинилися одразу 5 людей. На трасі не розминулися легковик та мікроавтобус. В останньому їхало 11 пасажирів. За попередньою інформацією, саме водій буса не впорався з кермуванням та виїхав на зустрічку, де врізався в легковик. Обох водіїв і 3 пасажирів, серед яких дитина, забрали швидкі. Заручники негоди. 2 карети швидкої застрягли на засніжених дорогах у Запоріжжі. В обох випадках водії не змогли самотужки здолати підйому. Тож на допомогу медикам приїхали рятувальники, які їх відбуксували. А взагалі в області за цю добу надзвичайники 6 разів виїжджали вивільняти з заметів автівки. Застрягали і легковики, і вантажівки. Тому надзвичайникам доводилося залучати і спецтехніку. Всього за добу співробітники служби порятунку за допомогою спецтехніки та тросів витягнули на проїзну частину автошляху 2 вантажні автомобіля у місті Запоріжжя, 2 легковика у Мелітопольському та Пологівському районах, 2 автомобіля швидкої медичної допомоги. Замітати Україну і надалі. Синоптики попереджають і про морози, і про ожеледицю, і про хуртовини. У Карпатах уже повідомили про лавинну небезпеку. Снігопади обіцяють і в центральних регіонах. Також там прогнозують сильний вітер та заметіль. Схожу погоду очікують у вівторок і в інших областях. Рятувальники попередили про можливі аварійні відключення електрики і вкотре закликають без нагальної потреби не сідати за кермо. Як альтернатива поїзди, тим паче, що квитки можна купити і за вакцинальну 1000. В «Укрзалізниці» прозвітували, завдяки її підтримці українці вже набрали поїздок на 42 мільйони гривень, а це понад 100 тисяч квитків. Нагадаю, програма стартувала лише 9 днів тому, гроші від держави можуть отримати всі 2 вакциновані громадяни. Поки лише через додаток «Дія». За цю 1000 можна також купити авіаквитки, але лише в межах України, абонемент у спортзал, книги, а ще піти на концерт у музей, театр чи в кіно. Люди, яким за 60, можуть витратити кошти ще й на ліки. Спалах омікрону в Україні можливий. Вже в січні, принаймні, чимало епідеміологів озвучують такі прогнози. Загалом ця мутація вже циркулює у 110 країнах світу. Відомо, що омікрон заразніший, ніж дельта, але проноситься легше. Крім того, фахівці переконані, що бустерна доза вакцини захищає від нового штаму. В Україні спалаху омікрону немає. Як повідомив в студії подробиць міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, зараз маємо не більше 10 офіційно
підтверджених випадки. А взагалі коронавірусна статистика минулої доби така. Понад 1800 нових хворих, при цьому динаміка позитивна, бо тих, хто одужав, удвічі більше. Вакцинувалися майже 30 тисяч українців, із них більшість другою дозою. І майже 300 з них зробили третє щеплення. Натомість у Європі показники захворюваності просто зашкалюють. Таких цифр не було навіть на початку пандемії. А все тому, що континент накрила хвиля омікрону. Але не всі країни оголошують локдаун. Чому цього разу влада спокійніша, знають мої колеги. Понад 100 тисяч нових хворих у Великій Британії. Більше як 70 тисяч – в Іспанії. І це лише за одну добу. Європа ще не бачила таких показників. Навіть у пік захворюваності 2020-го. Чергову хвилю епідемії спровокував новий вид коронавірусу – омікрон. Експерти впевнені, рекордні цифри – це тільки початок. Омікрон уже домінує в кількох країнах, як-от Велика Британія, Португалія, Данія. Думаю, за кілька тижнів він переважатиме в усій Європі. Звісно, мене це насторожує, але немає причин панікувати. Аби зменшити поширення вірусу, країни вдаються до двох методів. Одні значно посилюють карантинні обмеження. Приміром, Нідерланди закрили всі ресторани та розважальні заклади на різдвяний період – аж до 14 січня. Кінотеатри, зоопарки, басейни й інші місця відпочинку зачиняє також Німеччина. Локдаун для невакцинованих запровадила Італія. Окрім того, країна закрила кордони для громадян за меж ЄС. Іншим шляхом пішли Велика Британія і США. Там різдвяного локдауну не оголошуватимуть. Покладаються на вакцинацію, на бустерне щеплення. Вакцинація – це дуже важливо, бо ми маємо бути в безпеці не тільки для себе, а й заради родини, усіх довколишніх. Із 2020 року ми переживаємо важкі часи і хочемо вже цьому покласти край. Сподіваюся, бустерне щеплення в цьому допоможе. Попри рекордну статистику інфікувань, науковці Лестерського університету, що у Великій Британії, впевнені, пандемія добігає кінця. Оскільки кількість летальних випадків у світі істотно знизилася. А це свідчить про адаптацію людей до коронавірусу. На думку вчених, наступні мутації, ймовірно, будуть схожими на омікрон. Поширюватиметься швидше, але хвороба протікатиме легше. Минулої доби від ускладнень коронавірусу у світі померли 3 тисячі інфікованих. Такі низькі цифри востаннє фіксували на початку 20-го, коли пандемія лише починалася. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер». В Ізраїлі почали вводити четверту дозу вакцини проти ковіду. Це експеримент, за результатами якого хочуть з'ясувати, як вона допомагає боротися з омікроном. Щеплення зробили 150 працівників медцентру Шиба, які в серпні отримали треті бустерні ін'єкції. Раніше влада Ізраїлю постановила, що четверту дозу зможуть вколоти всі жителі країни, старші за 60, а також медпрацівники. Я дуже радий бути першою людиною, мабуть, у світі, яка отримала четверту дозу протиковідної вакцини. Як каже давня приказка, цей маленький удар у плече, ймовірно, гігантський крок для людства. Сподіваюся, у нашому медичному центрі Шиба нам вдасться продемонструвати, що цей четвертий бустер справді гарантує захист проти омікрону. Украй необхідний під час п'ятої хвилі коронавірусу. Прийшов, купив, уколов. Саме так нині імунізують проти грипу. Вакцинуватися проти нього відсьогодні можна просто в аптеці. Придумали проєкт у Міністерстві охорони здоров'я і вже почали втілювати в життя у деяких регіонах. А наша Тетяна Бобрик уже перевірила на собі, наскільки легко та швидко можна щепитися. Дивіться самі. Бажаю здоров'я. Скажіть, що ви можете мені порадити від температури, кашлю, нежиттю, ломоти в тілі? Або, може, просто вакцину? Так, вам не почулося, адже тепер захиститися від грипу можна просто в аптеці. І така послуга вже доступна у Києві, Вінниці та Дніпрі. Це пілотний проект Мінохорони здоров'я. Вакцинуватися можна людям старшим за 18. На підтвердження треба показати паспорт. Перевіримо, наскільки зручна ця процедура. Для початку купуємо препарат у цій же аптеці. Чим саме та проти якої недуги щепитися, можна вибрати. У нас в аптеці є вакцини не тільки від грипу, а також від дифтерії, гепатиту, кору, правця. Зараз найчастіше вакцинуються від грипу, також вакцинуються як діти, так і дорослі.
Далі йдемо на огляд до лікаря. Ну, прекрасно. 114 на 76. Це ідеальний тиск, ідеальний пульс. Параметри роботи серцево-судинної системи в нормі. Якщо показники здоров'я в нормі, медпрацівник після підписання пацієнтом письмової згоди робить укол. От у нас вакцина, ми на одній руці. Зараз ми обробляємо ділянку антисептиком. От. І, власне, це якраз зона дельтаподібного м'язу лівого, і ми це все зафіксуємо обов'язково в карточці. Все в стерильних умовах, знімаємо ковпачок, трохи спускаємо повітря. І все. За кілька хвилин після процедури ви отримуєте довідку про вакцинацію та річний імунітет до грипу. За словами лікаря, робити такі щеплення в аптеці зручно, а головне – безпечно. Всі розуміють, що в період пандемії і важко, і страшно йти, звичайно, в поліклініку, там, де велике скупчення людей. Тому міністерство, розуміючи цю проблему, воно вирішило поліпшити, спростити доступ людей до профілактичних щеплень, зокрема, зараз перед сезоном грипу і застуд, і зробити такий пілотний проект «Вакцинація від грипу в аптеці». Ба більше, вакцину проти грипу можна поєднати з протиковідною. Ми можемо це робити хоч в одному кабінеті, єдине, що в різні ділянки тіла. Наприклад, в праву руку робимо від COVID-19, в ліву руку від грипу. Від початку епідсезону від грипу щепили майже 15 тисяч українців. У планах вакцинувати понад мільйон. Тетяна Бобрик, Олексій Шматов. Подробиці телеканал Інтер. Джо Байден підписав оборонний бюджет США на 2022 рік. У ньому Україні виділено 300 мільйонів доларів. Ще 4 мільярди передбачено для Європейської оборонної ініціативи та 150 мільйонів на розвиток співпраці з країнами Балтії у сфері безпеки. Також документ містить положення, що передбачають протидію Росії та Китаю. Загалом військовий кошторис становить приблизно 770 мільярдів доларів. На фронті двоє поранених. До того ж, тяжко, повідомили в штабі. Від початку доби противник стріляв по українських позиціях уже 9 разів. У хід іде вся зброя – від гранатометів до заборонених мінометів та протитанкових ракетних комплексів. А з повітря скидають гранати з дронів. Зупинити атаки вдається лише вогнем у відповідь. Докладніше з передової Ігор Леванок. Тиша – це ти не розумієш, що за ситуація, що воно йде. Коли йде там бій, простріли, коли вони там лазять по полю, щось копають, ти розумієш, що відбувається, розумієш, на що очікувати. А коли тиша, то, ну, ти постійно напружений. Околиці Горлівки, українські позиції неподалік Зайцевого. Наші солдати одразу застерігають. Війна тут не припиняється. Ворожа куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива. Її що кілька хвилин порушують звуки пострілів та вибухів. Ну, частіше всього стріляють по нам стрілкотньою найчастіше. Постійно прострілювали стрілкотньою, з ПБСів працювали стрілкотньою, по нам чекали, поки ми дамо відповідь. До цього, ну, там і крупніше щось прилітало. Хлопці кажуть, хочеш жити, будь ближчим до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр окопів з цього та іншого боку пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. Працюють тільки снайпера і працюють прицільно. Тобто заїхали не звичайні, скажімо так, місцеві спортсмени, а заїхали нормальні снайпери, які працюють доволі таки прицільно. Колоди в бліндажах посічені кулями, але й наші бійці налаштовані теж не на жарт. Багато солдатів мають досвід запеклих боїв 14-го та 15-го років. Є, звісно, там моменти і патріотичні, є і моральні питання, але взагалі мені сама по собі подобається професія. Подобається військова справа як наука. Це дуже цікаво і набагато-набагато глибше, чим воно здається. В плані витримки, в плані розуміння банально простих речей, які, мені здається, в цивільному житті люди просто не розуміють, не бачать. Тут я побачив, що таке дійсно справжня чоловіча дружба, підтримка. А війна зараз відбувається з поправкою на погодні умови. Вночі добре видно, сніг відсвічує, дуже добре видно, ну, всю нашу, так би мовити, смугу спостереження, приглядається вночі добре. Ну і плюс трошки спокійніше, бо, ну, сніг він же скрипить, шуршить. Тобто, ну, не так страшно, що зайдуть десь ззаду, збоку,
хтось заліз, бо ти їх по-любому почуєш. Навіть якщо не побачиш, видно стало краще. Солдати жартують, тут не курорт. Промерзлі окопи, у бліндажах житлову площу доводиться ділити з гризунами. Та хлопці не нарікають, кажуть, війна є війною, у супротивника справи набагато гірші. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Ігор Щепет, подробиці, телеканал «Інтер». Знущання із жінок. Петиція з такою назвою про скасування військового обліку жінок набрали необхідні 25 тисяч підписів лише за 3 дні. Тож тепер її має розглянути президент. У петиції просять скасувати наказ про розширення переліку жіночих спеціальностей, за якими братимуть на військовий облік. А в Міноборони наголосили, ця процедура лише формальність. Ніхто не буде забирати жінок в армію. Військовий облік – це не призов і не мобілізація. Йдеться лише про оновлення самої системи військового обліку. Завжди був перелік професій, що ставали підставою для взяття жінок на військовий облік. Втім, частина професій зникають, деякі нові з'являються. Тому і система обліку, і законодавство потребують оновлення. Що таке Україна і де її місце на карті? Географічний конфуз стався днями в Америці. Авторитетне видання «Нью-Йорк Таймс» проводило щорічну вікторину серед своїх читачів. І хоча на шпальтах неодноразово писали і про Україну, і про російську техніку на кордоні, американці не змогли сказати, де наша країна розташована. Чому і які висновки мають зробити дипломати, Дмитро Новченко розкаже. Ще з часів Другої світової, із 42-го року, популярна у Сполучених Штатах газета «Нью-Йорк Таймс» друкує в кожному номері кросворди, а наприкінці грудня проводить гру для читачів. Таку собі вікторину і ставить запитання щодо найважливіших подій року, про які американці в тій же газеті протягом року і читали. Зараз, коли більшість людей газету в кіосках вже не купує, читають переважно онлайн, вікторина теж інтерактивна на сайті. Цього року, обговорюючи головні новини 2021-го, американців запитали, чому це сенатор Сандерс надягнув свої знамениті рукавиці, над якими всі так кепкували. А насправді це було під час інаугурації Байдена. Про секрети якої компанії розповіла світові ця жінка-інсайдер. Apple, Facebook, а це правильна відповідь, чи навіть TikTok. Були і прості запитання, як от із якого серіалу цей кадр. І гру в кальмара впізнали всі. Але ось це запитання завело читачів «Нью-Йорк Таймс» у глухий кут. Російські війська зосереджуються на кордонах України, а де ця держава на карті? І варіанти A, B, C, D. Тут, відповідно, Україна, Білорусь, Польща, Грузія. Цифри зараз постійно змінюються, вікторина ще триває. Але тенденції зрозумілі. Майже третина опитаних, а їх зараз близько 200 тисяч, Україну знайти не можуть. І це на хвилиночку опитування не перехожих на вулиці, а читачів газети, яка пише про політику. Це, можливо, не варто драматизувати. Все-таки вікторина, не соцопитування. Але Суецький канал, а про нього теж було запитання, американці на карті знайшли. Про пандемію і кількість вакцинованих обізнані. Навіть про ситуацію в Сенаті знають. Хоча 12% читачів і не змогли без помилок написати слово «insurrection» – «бунт», як у Штатах тепер прийнято називати штурм Капітолію прихильниками Трампа в день затвердження підсумків виборів. А от Східна Європа для багатьох американців, як виявилося, і досі terra incognita. І це теж домашнє завдання для Києва – працювати не тільки з Білим домом чи Конгресом, де є і розуміння ситуації, і підтримка, і жорстка позиція, а й пересічним американцям через пресу постійно нагадувати, що таке Україна і де вона географічно. І говорити точно вже не про політику, не про війну, а про те, чим Україна цікава. Про борщ, Карпати, писанки, футбол і бокс. Адже коли в американській глибинці люди точно знатимуть, де вона, Україна, то і просити про допомогу конгресменів, які цих людей представляють, буде значно простіше. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Більше не нейтральна. У Білорусі оприлюднили проєкт змін до Конституції. У ньому, зокрема, пропонують вилучити пункти про без'ядерний статус та державний нейтралітет. А також надати всебілоруським народним зборам більше прав, ніж парламенту. Президент не зможе перебувати на посаді більше, ніж 2 терміни. Проте нова редакція дозволяє обнулити попередні терміни Лукашенка. Також він отримає довічний статус делегата всебілоруських зборів та гарантії недоторканності. Нагадаю, референдум щодо нової конституції запланований на лютий, однак точної дати ще не оголосили.
Тіла 27 мігрантів винесло на берег Лівії. Нелегали прямували до Європи, але потонули в Середземному морі. Як повідомляє гуманітарний рух «Червоний півмісяць», кількох біженців врятували. Пошуки ще 30 людей тривають. Лівія – головний транзитний пункт для шукачів притулку, які тікають зі своїх країн в Африці та на Близькому Сході. До ЄС їх переправляють контрабандисти, часто використовують погано обладнані та переповнені гумові човни. За даними ООН, лише цього року в спробі дістатися європейських берегів загинули 1500 людей. Замах на її величність. Британська поліція заарештувала хлопця, який в суботу з арбалетом проник на територію Віндзорського замку. Зловмисника доправили до психіатричної лікарні, а перед тим слідство з'ясувало його мотиви. Тож, навіщо юнак хотів вбити Єлизавету ІІ, розкаже Світлана Чернецька. Віндзорський замок – це найближча до Лондона монарша резиденція. І на час пандемії він став головним прихистком королеви. Її величність не планувала святкувати Різдво тут. Сподівалася повернутися до замку в Сандрінгемі, як у старі добрі часи. Але поширення мутації Омікрон сплутало всі плани. Дорога, що веде до замку, і парк навколо завжди відкриті для людей. Тож зловмисникові було зовсім нескладно дійти до металевої огорожі. За допомогою мотузкової драбини він пробрався до саду її величності. Щоправда, йому не вдалося проникнути до жодної з будівель. Охорона замку побачила чоловіка на камерах спостереження і тут же його затримала. Під час обшуку поліція виявила арбалет. Цього чоловіка затримали та оцінили стан його психічного здоров'я. Після цього його примусово помістили до лікарні. Усі обставини інциденту розслідують спеціалісти столичної поліції. Журналісти прознали, що затриманий 19-річний британець індуського походження Джасван Сінгчейл. І за 25 хвилин до проникнення у Віндзор він розіслав друзям відеоповідомлення, в якому розмахує арбалетом та вибачається за те, що збирається вбити королеву. Замах називає помстою за розстріл демонстрації мирних жителів у Індії у 1919 році. Тоді країна була британською колонією. Але хай якими були мотиви чоловіка, його задум був приречений на провал, запевняють експерти з безпеки. Я зі своєю командою неодноразово проводив навчання. Ми намагалися проникнути в різні замки, палаці та інші заклади. І такі вишколи були регулярними, а це зводить на нівець шанси цього чоловіка та інших зловмисників. І дійсно, це не перша спроба проникнення на територію королівських резиденцій. Зазвичай поліція реагує миттєво. Щоправда, найвідомішим винятком став інцидент у Букінгемському палаці, коли лондонському безробітному Майклу Фегану вдалося пробратися до спальні її величності. Чоловік не був озброєним і лише перелякав королеву. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Життя без пакетів. Уже за рік українці точно знатимуть, яке воно. Бо від січня 23-го одноразові заборонять. А поки що перехідний період і відбивати бажання в покупців користуватися поліетиленом продавці будуть гривною. Торбинки здорожчають. І наш Богдан Вербицький з Києва розкаже, наскільки, а Тетяна Логунова з Берліна розкаже, як бій целофану дали німці. Зайвого пакетика не знайдеться. Українці в середньому використовують 500 пакетів на одну особу на рік. Та вже з наступного використовуватимуть менше, бо вони подорожчають. 15 копійок – це ще коїка. А якщо 2 гривні – це кошмар. Якщо не більше, чи готова Україна сказати «ні» целофану? Як ми тільки їх не називаємо – пакет, кульок, целофан, де навіть маєчка. Назв багато, як і призначень. От у мене, наприклад, святеє святих кожного дому. Пакет з пакетами. Тут і цупки, від них завжди багато шуму. І супермаркетів, і навіть класика. Прозорий, з ручками. І все це можна навіть капіталом назвати. Бо гроші вже коштує, а через рік їх взагалі спробуй знайди. Та й вже зараз за них платити треба окремо. В столичних супермаркетах такі таблички біля кожного стенду з пакетами. Тож пані Тетяна до крамниці прийшла зі своїм. Ну, тому що немає сенсу давати гроші. Це перше. А, в общем-то, ми ж боремося за екологію. І це не вихід, те, що зробили платні. Ми думали, що їх взагалі уберуть.
І мають прибрати, але не одразу. Кульочки зникнуть лише в січні 2023-го, а поки будуть лише дорожчати. Мета закону і мета цього обмеження доволі благородна. Це буде змушувати людей використовувати їх декілька разів. Це позитивно. А з іншого боку, використовувати багаторазові торбинки, які можна використовувати сотні разів і заощаджувати. Та головне питання, чи будуть люди виконувати цей закон? Якщо з магазинами все більш-менш зрозуміло, то що робити із зоною вільного обігу пакетів? Ринки і базари – ахіллесова п'ята закону. Тут більшість товару продають без чеків, а пакети й поготів. І без них, до речі, важко, кажуть продавчині. А мілоч? Такого, як виноград, не положиш же в один общий кульок? Тому в пані Вікторії кульочки розходяться швидко. Ми все за свій счет роздаємо наліво і направо. Там по 200 пакетів вивішуємо, і так кожен день. А от Максим на пакети пані Вікторії і не розраховує, бо на ринок чоловік ходить зі своїми пакетами. Використовує їх? Ну, до 5 разів, може, в середньому. Ці дуже багато разів, ці там раз 20 або скільки. А от ці маленькі я стараюсь теж ну, не вибрати. Лишний раз, скажем так, щоб просто не засорять нашу страну. Що ж, своїми ходить? Це вже як кошмар, розумієте? Жахом це все вважає француз Теді. Його ми зустріли у фруктових рядах ринку. Каже, так багато пакетів на один квадратний метр ще не бачив. У вас їх дуже багато. Все в пакетиках. Взагалі-то існують більш екологічні способи упаковки. Наприклад, паперові пакети або ж біорозкладні. Паперові, з тканини або навіть великі на куліщатках. В руках у німців можна побачити будь-які торбинки, тільки не пластикові. Німці дуже люблять усе рахувати. Пластикові пакети не виняток. Так от, за даними екологів, нині кожен житель країни використовує десь 40 поліетиленових торбинок на рік. Раніше ця цифра була у кілька разів більшою. Безкоштовні пластикові пакети зникли з магазинів 5 років тому. Їх поки можна хіба продавати. По 10 і більше євроцентів за штуку в разі необхідності. Та й з 1 січня і цього не буде. Пластик заборонять повністю. У супермаркетах залишать лише безкоштовні супертонкі кульки для овочів та фруктів. Утім, і їх рекомендують якнайшвидше замінити на паперові. Я підтримую заборону. Нині є стільки альтернатив пластику. Кожен може, як я, носити з собою рюкзак. З нового року пластикові пакети остаточно зникнуть не тільки з магазинів. Їх заборонять і на ринках, в кіосках та пекарнях. А нам до цього ще рік. Та є аспект, в якому ми програємо Європі – це переробка сміття, зокрема й пакетів. Ці кадри – зйомка найбільшого сміттєвого полігону столиці. І всі відходи сюди звозять саме в пакетах, які залишаються просто неба. Богдан Вербицький, Тетяна Логунова, Сергій Дубінін та Геннадій Нікієнко. Подробиці – телеканал «Інтер». У Бразилії потоп. Через тривалі зливи з берегів вийшли річки на сході. Прорвали дві дамби. Довелося евакуювати людей з десятків міст. Зруйновані мости та дороги. А в деяких населених пунктах вулицями можна пересуватися лише на човнах. І найстрашніше, що є людські жертви. За місяць сильних злив загинуло 18 мешканців. Я отримав багато відео, на яких люди ризикують життям, щоб врятувати інших, кому ще складніше – літніх людей, дітей. Вони кидаються у воду по шию, чіпляються за плавучі предмети. Ця боротьба – наше єднання заради життя, і ми використаємо його для відновлення. Японію накрило хуртовинами. Негода паралізувала внутрішнє авіасполучення. Понад сотню рейсів довелося скасувати. Через сильні снігопади декілька провінцій опинилися в цілковитій ізоляції, а в 10 тисячах будинків зникло світло. Тож японців закликали залишатися вдома через снігову стихію, бо синоптики кажуть, через заметілі можливі зупинки транспорту та сходження лавин. У Чернівцях загорілося різдвяне містечко, спалахнуло вночі біля одного зі святкових будиночків. Полум'я пошкодило дерев'яні вікониці та кухонне обладнання. Одна людина постраждала, це молода дівчина, в неї опіки обличчя, рук та ноги. Вона приїхала до Чернівців погостювати у сестри і саме проходила з друзями повз новорічної ядки, коли спалахнув вогонь. Бачила двох молодих людей, а подруга говорила з жіночкою і чоловіком, які теж там гуляли. Далі якось все в тумані, якось
вони відкрили вікно, викинули звідти все, і по ходу те, що викидали, горяще попало на мене. Це було займання антисептиком. Тобто був антисептик на вулиці, і зараз, ну, особисто ми розглядаємо два варіанти. Перше – це вандалізм просто, п'ята ранку, тобто хтось не дуже тверезий йшов і вирішив повандалити і підпалити антисептик. Другий варіант, який розглядаємо, дуже багато мали критики від попередніх організаторів зимових містечок у Чернівцях. Можливий варіант також такого саботажу. Порятував дитину з охопленого полум'ям будинку житель села Друга Старовірівка на Харківщині тричі заходив до хати, перш ніж виніс із вогню хлопчика. Той, побачивши полум'я, злякався і заховався під ліжком, а зайнялося вдосвіта, коли вся родина, бабуся і четверо дітей спали. Від диму прокинувся перший онук, він розбудив бабцю та ще двох дітей і вивів їх на вулицю. Коли ж сім'я зрозуміла, що немає ще одного хлопчика, дім уже був у вогні. Саме тоді і прийшов на допомогу сусід. Він знайшов малого. Дійсно вражені справжнім геройським вчинком Василя Чередниченка. Він відразу викликав службу порятунку, а потім кинувся на допомогу. Кинувся через віконний проєм до палаючого будинку, ризикуючи власним життям. Він виніс дитину на подвір'я. І цей вчинок дійсно вартий на повагу. Вони ростуть, і це не межа. Чому квадратний метр в Україні злетів у ціні і якої вартості чекати у 2022-му? Про це після реклами. Дочекайтеся. Вони дорожчають, але все одно попит перевищує пропозицію. Це про квартири. Ірина Розова поцікавилася, чому нерухомість так стрімко зростає в ціні, чого чекати наступного року і чи варто вкладати гроші в квадратні метри. Давайте подивимось. Цю невеличку, але довгоочікувану квартиру під Києвом Марина придбала рік тому. Відділа планіровку тільки на бумагі, проєкт жилищного комплексу теж був тільки на бумагі. Ну, так могли привезти, показати поле, вот, і, в принципі, на цьому все. Та ризик виявився виправданим. Цієї осені дівчина отримала ключі від омріяної оселі. Але далі сталося непередбачуване. На оздоблення голих стін Марина витратила майже вдвічі більше від запланованого. Це було в январі, прошу замітити. Ремонт начался делаться в октябре, и когда мы дошли до этапа ремонта и приобретения строительных материалов, проводов, ну, что-то пошло не так. Процентов на 40 подорожали строительные материалы, то есть, да, допустим, там грунтовка стоила там 100 гривен, на момент, когда ее покупали, она уже стоила 120. И прошу заметить, что еще поменялся литраж, он стал меньше, да, и то есть так касаемо всего. Пластик, дерево, арматура, шпаклівка та навіть цегла. За рік здорожчало все. Експерти кажуть, ціни на будматеріали у 21-му побили всі рекорди. Причина – коронакриза, тож здорожчання не остаточне. На 22-й рік ще буде дорожчати. Ще приблизно десь ще на 20%. Тобто є ті контрагенти, які вже кажуть, що воно буде дорожчати, деякі ще не кажуть, але воно буде дорожчати. Бо країни ще не вибрались після коронавірусу, відток робочих іде. І тобто, ну, це ще десь половину року наступного буде ще підвищуватись ціна. Утім, героїня нашого сюжету ремонт таки зробила. І новий 2021 рік зустрічатиме у новенькій власній квартирі. Марина працює рієлтором, тож каже, не прогадала тільки із ціною за квадратні метри. За рік виросла ціна на $100 за квадратний метр. Тобто дана квартира 20 квадратних метрів, вже не $10 000, а 12. І знову-таки це стройка, це не готове житло. Експерти підсумовують, у середньому по країні ціни на первинне житло за рік зросли на 20%. Одна з причин – скандальний закон 56-00. За новими правилами забудовники мали б платити ПДВ. І хоча норму вилучили, бізнес вирішив перестрахуватися. Літом, десь в июлі місяці, пошла шумиха вокруг этого закона, и все строительные компании сразу резко, буквально за 2 недели, подняли цены на недвижимость, мотивируя тем, что у них будет НДС. Та попри це, житло просто разлетается. А, как известно, попит породжує пропозицию. Когда появляется активность и
люди начинают приобретать недвижимость, соответственно, повышается цена. Я думаю, что в первую очередь это было связано с тем, что все-таки повысились арендные ставки. И многие люди приобретают недвижимость не с целью проживания, а с целью сдачи ее в аренду. А ще майже в 400 разів за попередній рік зросла іпотека, а поштовхом стала президентська програма. Люди, которые планировали, в принципе, купить недвижимость, которые думали об ипотеке, но боялись идти в банк, услышали только то, что они хотели услышать, 7%, и они все побежали в банк. В банке им объяснили, что за 7% взять нереально, можете взять за 12,9% или 12,5% или 9,9%, в разных банках разные условия. И посчитав и соотнеся эти цены, они поняли, что это не страшно. Та на цьому здорожчання житла не зупиниться, кажуть експерти, і додають, незмінними ціни протримаються щонайменше до весни, а далі черговий стрибок. Ірина Розова, Володимир Самченко, Сергій Дубінін та Сергій Коваль. Подробиці телеканал Інтер. У Херсоні з'явився перший і поки що єдиний інклюзивний театр. Організували його батьки дітей з аутизмом. Юні актори не лише виступають із ляльковими виставами, а й власноруч виготовляють маріонеток. Марина Михайловська побувала за лаштунками. Запам'ятати текст навіть на кілька речень їм складно, тому вистави відбуваються із суфлером. Не кожна дитина з аутизмом може зорієнтуватися на сцені, а отже батьки завжди поруч. Направляють і підказують. Саме вони й зініціювали появу в Херсоні інклюзивного театру. Ми робимо кукол, ми потім показуємо це дійство, репетируємо. Все це, в принципі, достатньо терапевтично і приносить хороший результат для наших дітей. Це соціалізація, це і спілкування, де-то ми буваємо, в якихось нових приміщеннях. Влаштували лице дійство в одній із міських бібліотек. Тут діти з особливими потребами збираються на майстер-класи, готують реквізит для спектаклів та проводять репетиції. Пані Наталія радіє, відтепер її донька зможе спілкуватися з однолітками. В неї не було довго друзів, тому що або ті діти, з якими вона спілкувалась, були молодшини, або це були нормотипові діти, які не реагували на неї. І коли вона побачила, що є такі, як вона сама, вона почала до цих дітей, що може сказати, що зав'язалась дружба. Незвичайні діти часто мають проблеми з координацією руху, але в театрі вони самі виготовляють ляльок для вистав, вчаться шити, вирізати, клеїти аплікації. Маша только что вставила нитку в иголку. Это достаточно сложный процесс для ребенка с аутизмом. Тут я специально ей, это будет ручка нашего персонажа, я специально ей поставила точечки. У репертуарі акторів уже 3 п'єси. Всі ляльки зроблені в техніці апсайклінг. Пакети, старі гудзики, вживані речі, які могли опинитися на смітнику, отримують тут друге життя. Тобто цей проєкт зараз поєднує не тільки оцю арт-терапевтичну і інклюзивну функцію, до нього ще доєдналася ця унікальна функція, коли діти з особливими потребами розповідають і звертають увагу суспільства на актуальні екологічні проблеми. Поки що цей інклюзивний ляльковий театр єдиний в Херсоні. Власне, і він 3 роки тому був лише мрією. Тепер батьки поставили нову мету – створити спеціалізований заклад для окремого проживання особливих дітей. Так, як це практикують в Європі. Марина Хлущенко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон. Чотирилапий книголюб. У Кропивницькому в бібліотеці працює кіт. І це не жарт. Вусань з'явився там рік тому і так наполегливо оббивав пороги, що врешті-решт його працевлаштували. Як звуть пухнастого бібліотекаря і яку зарплату він отримує за свою роботу, дивіться далі. Знайомтесь, це Афанасій Ушаков, заслужений працівник Кропивницької обласної бібліотеки. З'явився він тут рік тому, якраз перед Новим роком. Кілька днів просидів на ганку. Працівниці перед його харизмою, звісно, не встояли і пустили погрітися. Афанасій зрозумів, другого шансу бути не може. Тож миттєво завоював серця бібліотечних дам і залишився тут працювати. Спочатку він у нас був як читач. Він у нас з'явився, приходив і уходив, коли хотів. А потім він став вже повноцінним співробітником,
Він працює в багатьох відділах, він товаришує з нашими читачами і з усіма нашими працівниками. Тобто це наш повноцінний працівник. Зарплату він, правда, отримує їжею, але ж він задоволений. Найулюбленіший відділ Афанасія – мистецький. Тут йому навіть облаштували персональне робоче місце, де він полюбляє поспати. Бачите, у нього тут, це в нього його плед. Це його, він тут, ну, відпочиває. Оплачують Афанасієві лікарняні. За цей рік лікували йому і вухо, і нежить, і лапу. Треба було і рентген зробити, і це було дуже важко. Він лікуватися не хотів. І лікарі там уже всі знали, як ми приїжджали кожного разу. Лікування було довге. Лікарі вже знали, а, Афанасій, добре, зараз ми до вас підготуємось. У ветлікаря Афанасій отримав і паспорт, і щеплення, а ще дізнався, що йому щонайменше 8 котячих років. І попри свою досить норовливу вдачу, тут пухнастого бібліотекаря високо цінують. Це те, що сучасній бібліотеці надзвичайно необхідно, щоб в ній була якась не тільки тепла атмосфера, а якась людяність. Ось Афанасій приносить якусь, коли люди бачать кота, вони розуміють, що і вони можуть звернутися, і що їм тут допоможуть. Тож Афанасія навіть преміювати планують додатковими смаколиками. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. По піротехніку за кордон. Принаймні, таке доводиться робити німцям. Уряд і цьогоріч заборонив там продаж феєрверків, а без них країна не уявляє прийдешніх свят. Тож місцевим жителям нічого не залишилося, як купувати святкові вогні у сусідів Польщі, Данії та Чехії. Чому влада оголосила табу на салюти і скільки це триватиме, Тетяна Логунова розкаже. Феєрверки, феєрверки і ще раз феєрверки до пандемії коронавірусу. Без них Новий рік у Німеччині було просто не уявити. А все тому, що запускати піротехніку в країні дозволено лише раз на рік – у ніч на 1 січня. Тож напередодні свята німці, як божевільні, скуповували салюти, петарди та ракети. І зустрічаючи Новий рік, запускали їх із вечора до ранку, буквально на кожному кроці. Традиції святкування Нового року зіпсувала пандемія коронавірусу. Торік німецькі політики заборонили жителям країни запускати салюти на площах та центральних вулицях міст, щоб люди не збиралися великими компаніями і не заражали одне одного ковідом. Тоді уряд запевняв, це форс-мажор. Тихою новорічна ніч буде лише один раз. Утім, німців обдурили. Цього року феєрверки теж табу. Без салютів німців залишили депутати Бундестагу та Бундесрату. Кілька тижнів тому вони заборонили продавати піротехніку до новорічних свят. Мовляв, запускаючи ракети і петарди, люди можуть зазнати травм і поранень. А це додаткове навантаження на лікарні, які і так заповнені ковідними хворими. Політиків підтримали і медики. Як медик я можу тільки вітати це рішення. Якщо до нашої лікарні в новорічну ніч почнуть привозити людей з травмами і пораненнями, ми просто не впораємося. Виробників піротехніки така ініціатива шокувала. Кажуть, зазнають збитків, а галузь на межі банкрутства. Наша галузь заробляє кілька днів на рік, коли дозволено продавати піротехніку. Але це не означає, що решту часу ми не працюємо. У нас купа витрат – виробництво, логістика, зарплати співробітникам. Ці витрати ми компенсуємо перед Новим роком, продаючи товар. І тепер, коли це заборонено, ми опинилися на межі виживання. Спершу обурилися і жителі Німеччини, а згодом знайшли вихід. Напередодні свят люди масово скуповують піротехніку в сусідніх Польщі, Чехії та Данії. Тож ця новорічна ніч навряд чи буде тихою. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Новорічне дерево на дні кар'єра. На Дніпропетровщині прикрашену ялинку занурили на глибину 30 метрів. І простояти у воді вона має кілька тижнів. Як дайверам вдається провернути спецоперацію, з якими ідеями вони занурюються, Олена Мендалюк про все знає. У Новомиколаївському кар'єрі дайвери-екстремали готують спорядження до занурення. Ось вона, зелена красуня, яку опускатимуть на дно. Уже прикрашена світлодіодною стрічкою та новорічними іграшками. Ні, бороду не одягаємо. З бородою сильно тяжело.
Олег уже 8-й рік занурюється під Новим роком. Нині цю традицію підтримали фрідайвери. Вони опускатимуться під воду без аквалангів. Павло серед новачків. Для фрідайвінгу це тяжоле время, жорстке на самом деле. Толстые костюмы, много грузов, поэтому большая часть людей просто не готова в таких условиях нырять. Підводне плавання взимку – неабияке випробування навіть для досвідчених дайверів, зізнається Андрій Воробйов. Температура води у нас круглый год 4 градуса. Видимость регулярно меняется. Это связывается и с дождями, и с осадками, и с тем вообще, в принципе, как ведет себя водоем, он же живой. Поэтому человек может погрузиться, оказаться в темноте. Ну и холод. Холод, оборудование должно быть готово к такой воде. Щоб усе відбулося безпечно та за планом, на березі йде ретельна підготовка. Правильно нужно собрать, провести, пересчитать и такое же количество вернуть обратно, да, чтобы никто же не остался. Поэтому мы очень тщательно готовимся. Есть группа товарищей, которые обеспечивают кухню. Сейчас будет у нас полевая каша. Вот, группа подсчета. Вот, група масовки, розлічення, ну і других празднів. Тому це важливий процес. Година підготовки і перші екстремали вже у воді. Серед них Жанна. На холод не скаржиться. Ні, нічого. Потім все пройде. Для занурення новорічної красуні дайвери збираються на середині Новомиколаївського кар'єру і синхронно опускаються під воду. На 30-метровій глибині вбрана ялинка простоїть кілька тижнів, потім її піднімуть на поверхню, щоб продовжити дайверську традицію вже наступного року. Олена Мдалюк, Ігор Лисковець, подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А завтра у цій студії зустрічайте мою колегу Наталію Білашеву. Я ж бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.